Скільки про децентралізацію не говори, а віці досі там. Закарпаття серед аутсайдерів серед областей України з цієї реформи. У двох, до прикладу, уже повністю відсутні райони, а на черзі вже другий етап. У цей самий час на Закарпатті всього 6 ОТГ і ще стільки ж чекають на об'єднання. Там як місто районного значення Виноградові сказати, що фінансово не спроможні, вони не виживуть. Там була відповідь, що вам треба мінімум в рамках плану, якого немає, 10 там населених пунктів. Других посилаючи, що ви візьмете то чи інше зобов'язання, ви не витягнете фінансово. Хоча є відповідні розрахунки, що та чи інша об'єднана територіальна громада може існувати. Ті, яким пощастило об'єднатися, отримають 1,9 мільярда 16 мільйонів гривень на розвиток. Кошти вже надходять та реалізуються у вигляді проєктів. Окрім того, завдяки транскордонній співпраці ЮЛІД діє програма створення ЦНАПів. До березня 2019 року такі мають відкрити у Вільховецькій ОТГ та в Хусті. Тривають перемовини щодо міста ЧОП. Питання по ЧОПу зараз вирішується, якщо вони скомунікуються, бо ви пам'ятаєте, там зараз політичні мотиви по інших напрямках. Якщо вони приймуть рішення, і ми будемо на цьому робити, можливо, навіть будемо їхати до депутатів, пояснити це питання, що політику в сторону – це важливо для жителів міста. Зараз це питання буде на великому контролі. Нарешті у владі згадали, що є в країні ще й гірські місцевості. Для їх економічного розвитку, для створення інвестиційного клімату вже провели дві наради. Як результат, готується законопроект «Концепція розвитку гірських територій України». Найбільш фундаментальне обговорення всіх пропозицій від різних зацікавлених сторін відбудеться 17 липня. І в Мінрегіоні, і фактично в кабінеті міністрів. Там мова йде не тільки про те доплату за проживання на гірських територіях, а й про те, щоб держава підсилила свої механізми впливу на економічний і соціальний розвиток. Також експерти приділяють багато часу сферам освіти та реформі первинної медицини в краї. Кажуть, найближчим часом побачимо позитивні зміни. Ну і не могли не згадати, що спливає термін з часу, коли прем'єр Володимир Гройсман та президент Петро Порошенко на зустрічі з органами місцевого самоврядування дали областям 3 місяці часу на створення перспективного плану. На Закарпатті залишається питанням, чи почули тут таку вказівку.